той, хто шукає нових можливостей у змінах, завжди буде успішним. Тому що, гуртуючись, думаючи, аналізуючи, шукаючи шляхи для розвитку, ми разом стаємо міцнішими. Дати не рибу, а вудку, щоб її піймати. Таким принципом керуються учасники конференції. Благодійний фонд «Зміцнення громад» об'єднав під одним дахом меценатів, провідних міжнародних та українських експертів, активних громадських діячів, аби знайти і показати громадам області шляхи ефективного розвитку. Об'єднання заради об'єднання, як показує практика, нікому не потрібне. Потрібне об'єднання заради того, щоб зміцнити громади, щоб дати їм нові інструменти, зробити їх спроможними і щось зробити. Ці інструменти представлені у проектах. Один з таких розробила громадська організація «Інститут громадянського суспільства». «Інститут громадянського суспільства – організація, яка багато років, більше 15, працює над реформою місцевого самоврядування і створенням можливостей для громадян, для людей мати вплив, мати інструмент, мати механізм об'єднання». Та попри те, що шляхів запропонували чимало, деякі проблеми залишаються невирішеними. З чим сталкуємося на місцях? На місцях сталкуємося з нерозумінням або небажанням окремих, я підкреслюю, не хочу нікого образити, окремих сільських, селищних, подекуди і міських голів щодо необхідності робити будь-які зміни. Запорука успіху не лише в усвідомленні та отриманні можливості щось робити. Невід'ємною частиною перемоги є бажання допомагати тим, хто цього потребує. Принаймні, у цьому переконані міжнародні благодійники. Я дуже радий, що ми можемо тут бути разом і ділитися тими речами, які отримуємо. Дуже важливе правило у моєму житті – це коли ми отримуємо щось не для того, щоб зберегти для себе, а для того, щоб поділитися з іншими.